Замість спортзалу – багатоповерхівка. На вулиці Володимирській, 65А, мали переобладнати котельню під спортивний зал. Принаймні, так обіцяли ОСББ. Забудовник спортзалу з'явився, з нами спілкувався. Він нам обіцяли, і в мерії, там на усій земельній комісії, бо я була в тій групі, нам обіцяли, що тут буде спортзал. Все для дітей, бокс, щось таке, Закарпатська федерація боксу. А зараз це інші власники. Яким чином за ці 2 роки змінилося і призначення будівлі, вона стала в нас багатоквартирною, і власники нам невідомо. Нас поставили просто перед фактом. Люди погодились, але ми нічого не підписували, такого погодження не було ніде, ніхто нічого не говорив, не обговорював, і на цьому це все зам'ялося. Люди спокійненькою душою собі ходили, відпочивали. Тут зараз нам хочуть вибудувати 4-поверхову будівлю, квартирну. Уже продаються навіть квартири тут. По всім нормам вони зовсім все нарушено, це не має бути такого. Коли люди побачили паспорт майбутнього проєкту будівництва 4-поверхівки, зібралися на мирну акцію протесту. Протестуємо проти забудови. Ось, будь ласка, це була колись стара котельня. Наші батьки строїли ці всі будівлі МЖК. Територія була построєна з нормами, зі всім. Тепер нам хочуть порушити всі норми. Тут ми якраз заміряли з цієї сторони, навіть 10 метрів немає від будинку до будинку. З іншої сторони, хай буде 16, щось таке там ми наміряли. Ось. Потім як заїзда взагалі немає. Нашим дітям де гуляти? Машини в нас не буде де ставити. Можна сказати, як воюємо за це. Чи можна? Наскільки я знаю, що зараз я дуже роблю все беззаконно. І щось я продає і купує. От що. А почалося з того, що хтось тихонько прихватизував, сказати можна все. Наше ЦТП, так, центральний пункт, який ми побудували самі, обслуговувалось тут. А взяв хтось і приватизував, потихоньку перепродали, і тепер хочуть тут зробити нам сюрприз. Тут, напевно, вже третій або четвертій руки це перепродували, так, щоб кінці десь заховати. Аби розставити усі крапки над «і» щодо законності та дотримання норм будівництва, звернулися у міську раду. Можу заперечити. Будівництво законне. Дозвіл вже наданий, бо я бачила, там висить паспорт об'єкту. Будівництво здійснюється відповідними кроками. Спочатку цей замовник, будемо казати, будівництва, він придбав об'єкт нерухомості ще в 2021 році. Від кого він придбав, я не знаю. А з мешканцями має погоджувати сусідніх будинків? Він не має, тому що земельна ділянка власна. Не власна, в нього надана в оренду під нерухомим майном. І відповідає призначенню для будівництва багатоквартирної забудови. Щодо відповідності забудови нормам, то їх перевіряють перед наданням дозволу на будівництво, запевняють в управлінні містобудування та архітектури Ужгородської міської ради. Щоб отримати дозвіл, проєкт такого проходить експертизу. Тобто позитивна має бути експертиза. На підставі позитивного висновку експертизи дається вже дозвіл на проведення безпосередньо будівельних робіт. Тут була ЦТП, вона зноситься, ця будівля, і будується, самий мінімальний відстань тут 25 метрів до будинків, тут навіть 27 і так далі. Закріплена земельна ділянка, закріплена, він робить, значить, будинок, влаштовує автопаркувальні місця і маленький якийсь, я бачу, по цьому проєкту, майданчик для дітей. Тутешні мешканці налаштовані рішуче, звернулися до юристів, будуть відстоювати свої права у законній площині. В суд надавати, тому що це по нормам воно повністю все порушує. Немає ні 20 метрів від будинка до будинка, нічого. Немає ні парковок, нічого. Вони вибудують будинок просто всередині. Вони нам пояснюються тим, що вони присоєдняться до нашого ОСББ, що ми не згодні з цим. Вони нам зроблять дитячий майданчик. І добрий ранок, заплатять вони потім цей штраф, якщо вони вже вибудують. Штраф у нас мінімальний, зовсім копійки, це буде просто смішно, тому що на таких клаптиках сусіду може через вікно руку подавати.
Так не має бути, що має бути якась норма, має бути щось вже погоджено. Люди кажуть, не дозволять бути ще одному Шанхаю в Ужгороді і позиватимуться до суду.